4 листопада, 18.07. Чисто мужська компанія зібралася. Ні одної дівчини немає. Це середа, анонсував повернення діточки. О, і пан Валерійович прийшов. Добрий день. Поздоровався зі мною. Просто я піднявся до голову. Пан Тимофоні. Наша естрогенова дівчина. Блудна. Петя позірує. Всі хочуть попасти в відтяжку, в інтернет, де безплатно. Набралося. Да. О, все, забираю. Хорошо. Набралася досвіду на 6-му поверсі, обросла. Ну, вирішила вернутися на перший поверх до нас сюди. А як називається? Бичий зал? А ні, атлет. Вони казав там. Щось довго йде. Петя робить армійський жим. Ні, вже не армійський, швун. Я з Андрієм не здоровався. Дивіться. О, добрий день, Андрій. Пожав руку. Там їх там ловити. Я бачив, да? 28 аж. Там би 28 тисяч було. Побачимо зараз. Добрий день. Блема. Щось довго вона йде, я б розім'явся б теж.